Малювання – це прекрасний спосіб навчити дитину бачити прекрасне у навколишньому середовищі. Тож сьогодні мамина школа за допомогою пензля, аркуша паперу і різноманітних фарб навчить ваших діток, як правильно і красиво малювати. Більшість батьків хоче розвинути у свого малюка творчі навички змалку, адже доведено, що діти, які займаються творчістю, до шкільного віку зазвичай мають більш високий рівень інтелекту і добре розвинену фантазію. Хочеться сказати, що здатність творити – це є одна з перших здатностей дитини, коли дитина може виразити себе. Тому що навіть дуже маленькі діти, 2 років, 3 років, дуже часто вони ще не говорять дуже довгими реченнями, але вони вже можуть відобразити щось на аркуші листка. І тому такі діти дуже люблять пальчикові фарби, вони дуже люблять пластилін, вони дуже люблять спеціальне тісто для того, щоб ліпити. І тому, якщо дитині ми правильно даємо можливість виразити себе, тобто спочатку треба дитині казати, ти попробуй, зроби так, як тобі подобається, тому що спочатку має бути обмеження тільки з позиції техніки безпеки, тобто дитина не має не наїстися чогось, не має там травмуватися, щоб фарби в неї були безпечні, там пензлики були безпечні, олівців, щоб були безпечні. А все решта, як дитина себе виражає, чим більше ми даємо можливість, кажемо, зроби так, як тобі подобається. І зберігаємо малюнки, не критикуємо їх, не кажемо там, що вони там відповідають реально тому, як виглядає там чи дерево, чи курчатко, чи квіточка. Тоді дитина розуміє, що її приймають повністю, що вона може виражати себе. І тому творчість є ніби продовженням особистості дитини. І раз батьки от приймають творчість дитини, це означає, що вони повністю приймають її такою, як вона є. Тому що є діти більш активні, є діти спокійніші, є діти такі дуже емоційні. І є діти, які багато хочуть творити, а є діти, які трошечки хочуть творити. І якщо батьки це все приймають, то це є така абсолютна любов, коли батьки приймають дитину повністю. Малювання для дітей – це не тільки спосіб пізнання навколишнього світу, але й своєрідна терапія. Адже за допомогою малюнка вони вчаться передавати власні емоції та почуття. Дуже часто, коли дитина щось намалювала, батьки люблять запитувати, а про що цей малюнок, який у тебе був настрій. І саме головне, щоб дати можливість дитині виразити свої емоції, що, наприклад, тут я злився, чи тут, наприклад, щось мені дуже сподобалося, або тут, наприклад, от я намалював нас всіх, нашу сім'ю, коли нам було весело. От, і головне не заперечувати дитині, казати, що не малюй поганого, там не малюй сумне, на що ти малюєш сумне. От, бо часто батьки переживають, що їм здається, що це єдина емоція, там злість, чи сум, чи страх, яка є в дитини. А насправді дитина в малюнках може передавати різні емоції, і тому батьки кажуть, так, це було, ну якщо хочеш, ми ще можемо поговорити про це з тобою. І тоді дитина спокійно звикає різні емоції виражати, вона, в неї емоції не є заблоковані, вона може поговорити з батьками як про веселі ситуації, як про свій успіх, так може поговорити про те, що малюнок може не вдатися, яка ситуація була, яка дитині не зовсім сподобалася і була невдалою. Наприклад, дитина там щось передає, наприклад, деколи діти малюють, я впав на лижах. От, і кажемо, так, от, ну, ти вчився, там треба багато вчитися, щоб добре триматися на лижах. І тому деякі малюнки такими є випробувальними. Діти випробовують дорослих, і от як я тобі от такий, не завжди я є там такий дуже успішний, веселий, приймає мене різне. Якщо, наприклад, діти вирішили вже здобувати якісь спеціальні навички, наприклад, ліпити чи малювати, ми тоді узгоджуємо, що тобі можуть робити зауваження. Тобто, якщо ти хочеш правильно навчитися там малювати якийсь предмет, то вчитель буде тебе вчити, як тримати пензлик, як змішувати кольори, як, наприклад, там перспективу передавати. І дитина має бути готова, що вже ці роботи можуть оцінюватися. І тому діти, які насправді в них є от великий потенціал до малювання, вони до цього готові, тому що вони розуміють, що прийдеться переробляти якісь роботи.
роботи. Не завжди твоя робота в класі буде найкращою. Тоді діти починають рухатися в навчанні. От. І хоча, наприклад, всі люди творчих професій є чутливими до оцінювання їхніх робіт, тому що це є така сама сокровенна частина їхньої особистості, але період навчання вони розуміють, що є такі якісь технічні завдання, які потрібно виконати правильно, і ти тоді є вже в ряду професійних там чи художників, чи скульпторів. У шкільному віці дітям корисно займатися малюванням в групі. Вони можуть порівнювати свої малюнки з чужими, помічати цікаві деталі. Це спонукає їх цікавитися творчістю великих художників, долучить до мистецтва. Коли ти йдеш по вулиці, навіть сьогодні зранку був дуже гарний сніг, всі такі закутані, йшли в капюшончиках. Не знаю, для мене це якийсь, не знаю, дуже він гарно так падав помало і, напевно, дуже гарно було. Можливо, це не всі звертають увагу і, напевно, що на наш час потрібно в деяких речах бачити щось трошки краще, ніж це такий сірий буденність. Чим більше будете старатися, пробувати і не покладати рук, на все вийде. Ну, це все потрібно робити, напевно, в практиці, тому що коли нема практики, пояснювати щось дуже важко. Коли вже малюєте, наприклад, ми сьогодні вже бачили, малюємо таке невеличке натюрморт, вже починаєте будувати, і тоді вже дитина бачить, як будувати, що правильно, що неправильно. Ну, стараємося підказувати трохи щось, вони самі бачать, вже якісь такі нюанси, то вже там їм прощаю, бо вони ще маленькі. Якщо ваша дитина вже малює, відвідайте разом виставку і покажіть картини відомих майстрів. Малювання – це загальний розвиток моторики, кольоросприйняття і почуття композиції, також розвиток творчого мислення. Перш за все, воно розвиває уяву дітей, може якесь образне мислення. Мені здається, що діти повинні навіть займатися малюванням, навіть якщо їм це не дуже виходить, але розвивати свої здібності необхідно в будь-якому віці. Чим раніше, тим краще. Навіть з дитячого садочку, починаючи з молодшої групи, вже вихователі з ними починають малювати. Якщо бачите, вже в віці, наприклад, 8 років, у нас група з 9 до 12 приблизно років. Ну, вже якщо бачите, що є дитина нахил, то можна вже десь віддавати чи в художні школи, чи в якісь студії. Найголовніше – постійно давати дитині привід для творчості і вчити його помічати мале у великому, а велике – в малому. Тільки в такому випадку можна бути впевненим в тому, що дитина з часом перетвориться на справжнього художника. Я малюю натюрморти з яблуками і грушами. А давно вже малюєш? Ну, так. Скільки час? Майже рік. А що для тебе означає це заняття? Я дуже люблю малювати, і воно дуже творче і гарне. А чому вирішила саме на малювання ходити, а не на танці чи на щось інше? Я вже ходжу на танці і на малювання, і мені дуже подобається це. А який в тебе найулюбленіший малюнок? Ну, не знаю, в мене є багато улюблених малюнків, але я думаю, ми коли малювали масляними фарбами. А ким ти мрієш стати? Я мрію стати дизайнером. Ми вчимося тут правильно розташовувати предмети, розвиває уяву, розвиває фантазію творчу. Взагалі це дуже цікаво. А що найбільше тобі подобається малювати? Ну, напевно, мені подобається малювати найбільше натюрморти, особливо, коли ми це робимо масляними фарбами. Бо виходять картини як справжнього художника. Чим відрізняються масляні фарби від звичайних? Ну, напевно, тим, що вони набагато довше сохнуть і вони вже більш професійні. Ким ти мрієш стати? Ну, спочатку я думала, що стану дизайнером, мені дуже подобається я дуже б хотіла стати художником. Що малюватимеш? В якому? Ну, напевно, я буду малювати найбільше людей і всякі різні квіти, можливо, так само натюрморти. А пробувала вже малювати портрет?
Ну, якщо чесно, то ні, але думаю, що в мене скоро вже це вийде. А кого перше хотіла намалювати? Ну, напевно, свою маму. Я дуже люблю малювати, це дуже цікаво. Ми малюємо різні цікаві малюнки. А що найбільше подобається малювати? Ну, горщик подобається. А зразу тобі вийшло все, чи треба було трохи постаратися? Ну, трохи було постаратися, це трошки вчителька допомагала. Зараз якими фарбами малюєш? Я акварель. А який улюблений колір? Фіолетовий і рожевий. Я бачу себе вчителем, ну так само буду вчити дітей малювати. Також так, як твоя викладачка, так? Так. А подобається тобі взагалі малювати? Так. Чому обрала саме цей мистецтво? Тому що я ще ходжу на танці, але на танцях треба багато терпіння, ну як сісти на шпагат або ще щось, а на малюванні можна розслабитися, малювати, там що заходиш, натюрморти можна малювати, і це розслабляє. У житті завжди є місце творчості. І на кухні, і в бізнесі. Не буває творчих або нетворчих професій. Бувають творчі або нетворчі люди. Якщо у людини розвинене творче мислення, є потреба творити, то він принесе ноти творчості навіть у рутинну роботу. А з творчим підходом професійне вигорання трапляється значно рідше. Найбільше я люблю малювати щось своє, такі картинки до якихось книг. Історії. Сама захоплююсь книгами, ну, дуже багато фентезі слухаю, читаю. Мене захопило цей світ магії, якоїсь чудес, тому я дуже люблю по-своєму, але ілюструвати ці всі картини на папері. Люблю уявляти, коли вітер, дивитися, як вітер там за вікном дуже бушує. Люблю грозу. Це коли природа дає про себе знати гучно дуже. Так мене надихають якісь мої поразки або перемоги, коли я маю якісь сильні емоції. Малюю ще з самого дитинства, стараюсь там батьків колись малювала, ще щось там, іграшки. Тобто з малюванням я була пов'язана ще з маличку. Можливо, і в майбутньому поєднуєш себе із цим видом мистецтва? Так, мені подобається працювати з дітьми, того на майбутнє буду пробувати стати вихователькою або займатися дизайнером в рекламному агентстві або як. Це з боку моя сестра Софія. Ми разом почали ходити. Мені дуже тут цікаво, це як моє хобі. Я люблю малювати, бо це якби ти змальовуєш щось і переносиш на папер. І цікаво навіть дивитись на інші картини, як хтось намалював когось. Я десь в дитинстві намалювала, десь в 7 років, десь так намалювала свою сестру, маму, тата, бабцю і діда. Гарно вийшло? Ну, як дивилась, знайшла той малюнок, дуже було цікаво, як подивитися, як я у дитинстві малювала. В майбутньому ти виправишся? Надіюсь, що так. А що більше подобається малювати? Портрети чи натюрморти? Що? Портрети, бо ти якби малюєш портрет і не дуже виходить, якби в точність намалювати ту людину, але все одно додаєш щось своє таке. А що тебе найбільше вражає? Можливо, очі чи якісь риси обличчя? Очі, бо в них можна навіть фарбами намалювати глибину їхню, як голубі очі. Тебе дуже красиві очі. Попросиш сестру, щоб намалювала? Попрошу. З дитинства мені казали, що я гарно малюю. А що малювала? Я малювала квіточки, сніжинки, любила пригорки малювати. А зараз що? Зараз я вдосконалюю свій талант і я малюю різні кошики, глечики. Вдома я люблю помалювати різних персонажів з мультфільмів. Якщо у вас не виходить малювати, то попросіть, щоб вам допомогли, або можете навіть помріяти, що ви художники чи ще хтось, і вірте в те, що ви зможете це зробити, і у вас це обов'язково вийде.
Батькам варто пам'ятати, якщо людина не малювала у дитинстві, у дорослому віці йому вже заважає установка, бар'єр «я не вмію малювати». Здатність лікувати себе через творчість, якою інтуїтивно володіє кожна маленька дитина, з віком втрачається. Бережіть цю здатність, учіть дитину малювати. У житті в будь-якому випадку стане в нагоді. Головний художник – це природа, а ми лише підглядаємо у неї. Вчіть дитину спостерігати за природою, милуватися і цікавитися нею.